авторські вироби у етнічному стилі – справжня знахідка для багатьох жінок. Коли ж носити, як не на свято? І сьогодні ми розкажемо, як прикрасити себе і стати більш жіночною у такий чудовий день. Юлія Головко, майстриня і засновниця майстерні «Прикрас», прийшла сьогодні до нашої студії. І прийшла не сама, принесла і на собі, і ще ось тут на столі у нас є дуже гарні прикраси авторські, такі, які виконані із коштовним камінням і просто з різними дукатами. І ми зможемо про все це поговорити більш детально. Юль, рада тебе бачити дуже. Навзаєм, Юлечко. І якщо ми зараз отак почали вже говорити про етнічні прикраси, про те, як жінка могла виглядати колись і якою вона є в сучасності, то чи можна порівняти, коли були жінки краще? О, я так не можу вам сказати, коли були краще. Звісно, що дивитись з аспекту саме наших національних традицій, то зараз, чим більше я в це заглиблююсь, я розумію, що вони виглядали просто вау, просто класно, довершено, святкові образи були, наскільки етнічно відрізняли наших жінок від інших народів. І все це мало свій ритм навіть, все це мало дуже збалансованість у кольористиці, композиції прикрас, викладання прикрас, їх функція як оберегів. Тому я захоплена дуже сильно цим. І зараз, звісно, сучасність вносить свої нотки, але дуже багато жінок, які намагаються все ж таки відтворювати оті образи, які були раніше, вони захоплюють так само, як і колись тоді. Ти дивишся на сучасну фотографію жінки, а вона так зроблена, і вона так одягнена, вона так виглядає, неначе це було колись тоді, і класно. Це справді, якщо ми мали колись такий багаж, і все це, той здобуток, він переноситься, і, можливо, наші бабусі, ще й прабабусі використовували такі прикраси, і є світлини, хтось міг побачити навіть всю цю красу, то, звичайно, нам хочеться теж хоча б трошки доторкнутися до тієї старовини, але та старовина, вона якась особлива, вона врівноважена, я би так сказала, тому що посередині там основний елемент, від нього відходять трошки більші, а по краєчках малесенькі бусини можуть бути, чи навіть просто якісь намистиночки, все там використовувалось. І мені дуже цікаво, як же виглядала жінка на свято. Якщо були, звичайно, такі свята релігійні, більше характеру, і коли жінка ходила до церкви, наприклад, могла вийти кудись просто на вулицю і показати себе, не було ще таких можливостей, як зараз, поєднувати все це і показувати на увесь світ. Але ж між собою вони обмінювалися все одно чимось. Як вони тоді виглядали, Юля? Це цілий стрій, скажімо так. Це цілий такий набір, який складався з сорочки. У кожного регіону свої були особливості, це з приводу одягу. А щодо прикрас на мис, то у кожного регіону також свої були. Десь були поширені такі згарди, десь хрести, десь дукати, дукачі різні, монети. Загалом композиція, я вам розповідала ще минулого разу, ці хмаринки, червоні коралі, чим більше їх, тим ти ошатніша, ти багатша, ти така вся класна. Але ж вони важкі. Вони важкі, але це не грало ролі, тому що це було статусно, тому що це було, людина на тебе дивилась і все, вона все розуміла. Те саме і кавалери також. От скільки в неї у скрині намист, то, значить, можна, може, бути і хату купимо. Продамо. Я думаю, жінка, коли виходила заміж, не сподівалася, що чоловік кинув. Дуже дбали бабусі, мами, всі дуже дбали, аби у дочок було як можна більше. Як от казали, що багато йде. Уся, як індичка, 15 низок коралів, а бідні старались мати хоча б одну-дві, але хоч трошки мати. І навіть з дитячого віку, скільки цих милих фотографій, малесеньких дівчаток в цих коралях.
супер просто. Ну. Так, ці коралі, коли вони так гарно виглядають і поєднуються з одягом, з тими вишиванками, з дуже гарними сорочками, коли ми бачимо, що там є, наприклад, кожух, так, зверху одягнений, а у жінки хустка, і на хустці ще теж якісь прикраси, то справді дивуєшся, не розумієш, як вони так причіпляли, щоб воно трималося. Це ж треба було ще чимось, не було таких, от як зараз, там шпильки якісь, якісь застібки, в них нічого такого не було. Я коли читала книгу Ганни Врочинської, то я ознайомлювалась повністю з усіма елементами строю жіночого. І там дуже багато було елементів саме природних матеріалів. І я теж диву давалася, як воно все тримається, як воно все зберігається. Ось ці вінки здоровенні. І все повністю практично із, ну, з природних матеріалів. І листя, і квіти, і якісь шишки навіть. А Юль, а як от чим прикріпляти волосся, що у нас стандартне, так? Нам треба робити якусь зачіску спеціальну, викладати, можливо, волосся догори, аби вінок на ньому тримався. Ну, на чому тримався? Щодо вінків не можу сказати точно. Я думаю, що воно трималось. Ну, носили, звичайно. Так. Носили ж переважно не кожен день таке. А на свято. А з приводу прикрас, то це ж були теж природні матеріали, як закріплювались, зав'язувались прикраси без всіх оцих сучасних карабінів, які полегшують майстриням життя, дійсно. Там були природні або нитки, або волос, ми знаємо, кінський. Ну, все це все рівно трималось, і інколи зараз дивишся, ті, хто пропонують старожитності, ти можеш перекупити намисто старе, і ти побачиш, як воно переплетено. Хай воно не переплетено суперкласно естетично, але воно було міцно і свою роль воно виконувало. Так, трималося все. Да. А, ну, Юль, я зараз почну вже показувати ті дуже гарні вироби, які у нас є. Ну, почну, мабуть, з оцього виробу. Тут багато хто може одразу подивитись і здивуватися, можливо, варіантом. Тут є такий цікавий варіант, коли є монетки, так, які можна прикріпити до ось такої плетеної, нитки. Так? Це все зроблено як? На якомусь станку? Ні, це виплетена вручну стрічка. Повністю. Вручну? Так, да, вручну. Угу. І монетки 5 і 10 гривень. Ось, будь ласка, це просто для тих і двох. Це для тих людей, які думають, як же зробити прикраси в етнічному стилі. Будь ласка, ось так це все може виглядати. Подивіться, ну гарно, так? Гарно. Це ж можна, може це бути спроба, і так. Може бути сучасності. І так. Сучасність. Ні, переважно це одягалось прям повністю. Прям повністю на шию, да. Звичайно. Я починало композицію. Ось так. А, так. Ось так? Угу. Так, зрозуміло. Ми можемо його зав'язати, і це буде мати такий ось ефект. Далі воно заграє, коли далі будуть вже у вас ціла композиція знизу, можливо, та сама біла хмаринка з імітації перлів чи перлів, якщо ви по тим часам дуже багата панна. А далі червоний, воно заграє. Так, але це ж варіант з сучасними нашими вже монетками. Сучасні наші монети. Так, я ж до чого веду, що можна собі зробити, навіть якщо немає у вас такого каміння дорогоцінного, то ви можете зробити це із монеток навіть, так? Ну, а тут далі вже ми будемо переходити до таких цікавих варіантів, які виготовлені з натуральних камінців, так? Ну, це що тут, Юля, розкажіть, будь ласка, щоб ми знали, що тут є і як це правильно вдягати потім на себе. Це чокер. Зараз модно робити чокер з каучуковим оцим жгутиком. Угу. Чокер, тобто, вдягається теж прямо під саму шию. Посередині афганські намистини зараз теж вони дуже класно доповнюють у майстриню багатьох намиста. Згарда, губчатий корал і лазурит.
корали такі, це блакитні корали, так? Ні, лазурит – це навпаки, синій лазурит, а корали ось такого червоного чи оранжевого можуть бути кольору. Губчатий корал такого кольору більше. Дуже гарно виглядають вони разом, але важкі, я вам скажу. Щоб, так, звісно, що натуральне каміння. Лазурит не маленький, тому він… Мені здається, що воно підходить і до будь-якого одягу, навіть якщо у вас буде ось такий варіант, то теж буде дуже гарно. Жінка перевтілюється, стає ще гарнішою. Для того, щоб вона мала такий образ сучасний, але щоб він нагадував про наші минулі часи, достатньо однієї ось такої прикраси? Чи треба її обов'язково доповнювати ще двома-трьома? Якщо ви доповнюєте двома-трьома, то ви прям вже можна навіть сказати, що ви щось знаєте більше, ніж просто прикрасити себе якоюсь гарною прикрасою, яка зараз стала модна. Тому що це стає модним, і добавте 2-3, і вже про вас можна говорити як про якусь певну таку знаючу жінку. Знаюча жінка буде, так? Ось тут мені настільки подобається, як виглядає от жовтий колір. Жовтий зараз дуже модний. І саме такий жовтий, природній жовтий, з переливами до оранжевого ближче, до такого гарячого жовтого. Це ж бурштин. Бурштин, який просто виблискує, і він не мутний, а він такий прозорий-прозорий, такий чистий бурштин. Це теж дуже приємно, коли є видно, що і догляд за цією прикрасою, він теж присутній. Бурштинові речі, вони швидко тьмяніють. Їх треба потім якось начищати, чи що з ними роблять, щоб вони мали ось такий гарний відблиск, як у вас. Ні, їх треба гарно зберігати. Все ж таки, раніше до цього ставились дуже ревно, зберігали свої прикраси, тому що вони передавались в спадок дітям. Просто все це треба зберігати, слідкувати за цим. Це більш сучасний варіант бурштину. До цього я працювала дійсно старовинним бурштином. Він до мене приїхав, так само перев'язаний нитками, як я вам розповідала. Там зовсім інший бурштин, він рублений. Рублений, так. І він мутніший, так? Він такого більш темного медового кольору, ніж цей. То зберігся він гарно, до мене він доїхав. Він ще може дуже багато років слугувати, бо це справжнє натуральне каміння. Просто треба за ним доглядати, дивитися, щоб він лежав у вас прикритий. Щоб в дереві, хоча є різні думки на цю, не знаю, в мене дуже часто зберігається, буде в дерев'яній або у коробці крафтовій, але вони у мене, на щастя, надовго не залежуються там, тому вже як власниці будуть за цим слідкувати, так воно їм. Так, а для власниць теж важливо дуже знати, розуміти, як це все може виглядати. І коли отак приміряти вже їх до себе, то ми повинні розуміти, що вони не внизу. Вони носяться аж отут на шиї. Це все ближче, це вище, це виглядає саме так. Це ж оберіг. Оберіг. А що оберігають саме прикраси? Вони оберігають найголовніше вашу душу, тому, звісно, вони носяться тут. І щодо композиції, чому була композиція? Тому що намагалися цю композицію викласти ось спочатку до кінця. Тобто закрити повністю душу, і в тебе немає ніякої прогалини, ось як у мене. Ось ці прекрасні мої щити, я захищена повністю. Так, звичайно, захист, він такий, він теплий. І що тут зображено? Якісь такі дуже гарні монетки? Чи що це таке? Що це таке взагалі? Ну, це теж згарди. Я їх називаю щити. Я замовила їх у прекрасної людини, коваля Святослава, який сам відливає. І ось, до речі, цей хрестик, може, покажуть. Хрестик, який гарний, теж можна ближче його показати. Якщо потримаєте його рівненько, то ось, то ми покажемо ще ось цей хрест. Це теж зроблено вручну, так? Цей хрест відлитий за ескізом моєї мами. Вона намалювала його, а пан Святослав, як вам, ось так.
скажеш. Пан Святослав потім... Його відлив. Його відлив. Да. Ага. Ну, трохи зі своїм баченням, але тут для мене збережена основи основ. Чотири сторони світу і все переплетено. Як бачите, він не має ні початку, ні кінця. Так, ось з таким арсеналом вже можна бути впевненою, що все буде добре, захист з усіх боків є. Ну, якщо віриш, то да. Так, звичайно. Чи вони холодні? І я просто завжди дивуюся, коли люди носять на холоді і йдете, от зима ще була коли, так, то, мабуть, не варто носити. Все нагрівається від людського тіла. Це у мене був окремий навіть допис від того, як ти береш холодне ще намисто зі згардами, тримаєш його в руках або вдягаєш на себе, і через 5 хвилин, ну, наскільки тепле і наскільки приємне, зігріває. Це теж тепле. Це теж ось зараз абсолютно тепле, я його не відчуваю. Ну, зараз це вже прекрасно. Тепло, зараз вже весна на дворі, зараз свято, і хочеться дійсно чогось такого особливого. Хочеться і надіти на себе щось, і можливо це, щоб були якісь намистини, щоб це щось було таке, ну, те, що підкреслює нашу жіночність, те, що підкреслює нашу особистість як жінки. І справді, якщо це будуть білі, наприклад, такі от буси, я зараз покажу вам, як вони виглядають, білі, ось такі гарні. Мені здається, що вони взагалі дуже святкові. І тут ось той оберіг, про який Юля тільки що казала, він ось він, ось він тут. Бачите, це ті хрести, їх багато, їх посередині він один великий. Це теж той коваль зробив, чи ні? Ні, це ні. Це у інших майстрів. Так, але ж майстри роблять. Ми бачимо, скільки зараз тут варіацій може бути. І ось ці намистини теж важкі такі. Це що таке? Це перламутр. Угу. Нічого собі. Ну, він крупненький. Тут. Угу. Великі такі перламутрові буси. І вони оздоблені ось такими гарними прикрасами посередині. Звичайно, що ось такі роботи можна носити лише тоді, коли у вас є святковий образ, коли ви в гарному настрої. Або... Ось такі маленькі можна носити, в принципі, кожного дня. І кожного дня. Юр, а ви носите? І ще остання у нас залишилась, ось така гарна. Хочеться її показати вам обов'язково. Покажу ближче. Теж бачимо такі гарні намистинки. Бачите, як це все може бути ось покладено на вашу тендітну шию, захищено все, може бути закритим, так? Ну і звичайно, що оця серединка, вона повинна викладатися на такій витонченій шиї. Справді, ці прикраси, вони додають шарму, вони додають чогось такого до вашого образу, коли хочеться на вас дивитися і ближче підходити до вас, і щоб це справді було гарно. Чеське скло, да, ось тут. Воно мене причарувало, тому що дуже сильно нагадує саме ось ті старовинні лускавки, які одягали раніше в деяких регіонах України. Вони, а потім в радянські часи ними чомусь почали прикрашати ялинки. Це такі скляні гірлянди, але насправді це раніше були намиста і їх носили. І зараз, в принципі, ще можна зустріти саме такі старі лускавки. Дуже гарні. А це сучасне чеське скло, але Юль, воно у вас дуже настільки нагадує. Витончений смак, ви вже, я думаю, не будете вибирати чогось такого посереднього, ви будете обирати особливі речі і особливі матеріали для того, щоб зробити гарні вироби. Наостанок хочеться почути від вас ті побажання, які хотілося б віддати близьким людям. Кому, можливо, є рідні, кому хотілося б сьогодні чогось доброго сказати? Ну, по-перше, хочеться всіх привітати нарешті з весною, усіх жінок привітати з сьогоднішнім святом. І я була б не я, якби не сказала про те, щоб усі ми пам'ятали, що в кожній людині росте життєдайне дерево, в землю коріння, зелене гілля в небо. І жодне дерево не виросте без коріння, тому давайте плекати своє коріння, давайте про нього пам'ятати, давайте відтворювати і вдихати життя у серце нашої нації.
Юлечко, ну такі чудові слова. Сьогодні ми не лише говорили про жінку, а говорили про ту жінку, яка була берегиною, яка ще була з самого початку. Українська жінка, яка була гарною, витонченою, вишуканою. І, звичайно, все це переплилося з прикрасами, які ви відтворюєте, з тією історією, з тими особливостями кожного регіону. І воно все настільки гарне, воно все дає сили. Хочеться, щоб кожна жінка сьогодні відчула ту красу, була наповнена розумінням, що ми все ж плекаємо в собі усе, що є. І від наших бабусь, від наших прабабусь ми таки повинні брати лише краще і все це зберігати і, можливо, передавати своїм нащадкам. Обов'язково. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ми зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.